Вітаю усіх любителів всього, всього світу. Незважаючи на пандемічну ситуацію і карантинні обмеження, пов'язані з COVID-19, Українська Федерація сьогодні провела календарний турнір під назвою «Незалежність Шогі Оупен 2020» у версії як офлайн, так і онлайн на ігровому сервері 81dojo.com. Тепер я радий оголосити церемонію закриття і нагородження переможців та призерів турніру. Трьохрічним переможцем турніру за результатом 6-6 став коломієць Артем. Він нагороджується кубком, медаллю, дипломом та цінним призом. Друге місце дісталось Байденко Борису. Він нагороджується медаллю, дипломом та цінним призом. Третє місце у турнірі зайняв Виноградов Максим, юний талановитий гравець з України. Максим, твоя бронзова медаль, диплом та цінний приз також чекають на тебе. Також я хочу відзначити найкращого серед початківців у нашій серії турнірів. Це гравець з Японії Такехіко Касай. Він також нагороджується цінним призом та дипломом. Ще раз мої вітання усім учасникам турніру, переможцям та призерам.